Да, на таком месте стать, не, ну нормально вообще. Короче, скоро едем в больничку. Начинаете. Опять на том же месте. Здрасте, здрасте, здрасте. Да, я в больнице. Что я могу сказать насчет всего? Сегодня как первый день. В понедельник я тренироваться буду, наверное, под вечер. Так что до вечера у нас багатько еще работы. Это поспать. Интересно, что ж это будет у нас в этом году? Пиу. Ой, короче, мы завтра купляем нормальные продукты. В смысле? Нормальный продукт? Чего надо? Так, всем привет. Сегодня у нас вівторок. У мене в палаті нормальні ребята оказалися. Що то буду делать? Поїхали. Так, отжимания есть. Треба начинать делать упражнения для равновесия. Спочатку я робив цю вправу. Да, и дуже жутко. Пекла нога. Зробив я, еще раз попробовал, и было те саме. Я уже думал сдатись. Трошки потанцював. Собирався уже уходить и... Да. И решил сделать еще раз. Я как раз нашел для тренировочки местечко. Идеально просто. Тренировка есть тренировка. Погнали. Ой, а что это такое? А что она фотографирует? Снимай видео. День третий. Так, мы сейчас в спортзале, малесенько. Вот так. Так, всім приветик, сьогодні у нас прекрасний день. Я запливший, як якийсь заплівака. В планах у нас все як обично. Отжимання, равновесие. Поїхали. Музика.
ось прийшов з капельниць. А готов. Не то, що займатися, я і ходити два можу. Так що четвер-п'ятниця відпадає. І так, сьогодні в нас субота. Я слегка виглядаю убитим, бо то, що я не розумію, що ще за мною відбувається. Я під якимись такими, знаєте, начебто наркотиками. Я, звісно, не пробую, не советую і пробувати ніколи не буду. Ну я сам не свій. У мене навіть голос помінявся. Да, у мене помінявся голос. А я займатися взагалі не можу, у мене нема ні сил. Я позавчора, вроді би, в четвер я встав утром, просто хотів випити води. Почувствував таку сильну усталість. Я підходжу до бутилки води, і я не можу відкрити бутилку води. Тобто у мене така сильна усталість. Навіть зараз я телефон держу слегка, і в мене все шатається. Як об'яснити, не знаю. Це повинно пройти, і я вже не займаюся з середи, виходить. Четвер, п'ятниця, субота, взагалі не займаюся. Чисто усталость. А це зараз мене прокапали, і я ось цілий день отакий наварний. Все, що я можу робити, це просто лежати. Трошки ходити. Моя голова зараз взагалі не варить. Так що до неділі побачимо, що буде в неділю. Зато йде профілактика. Кожен день. Не буду казати, куди капають, ой, куди колять. Так кожен день. Ну як же без цього? Це друзі, в яких проблеми ще гірше, ніж у мене. В когось дискотека в голові, хтось не пам'ятає лиця людей, з якими познайомився 2-3 дні тому. Да. Так, це у нас виписка. Останній день. Отпустили. Попустило. І попустило.